Цей тиждень ознаменувався особливим днем, бо ж 19 січня ми вшановували одне із величних православних свят – Водохреще. Повна назва цього свята – Хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа або Святе Богоявлення. Напередодні 18 січня всі віруючі люди готуються до другого святвечора або голодної куті. В цей день дотримуються суворого посту, нічого не їдять, моляться, дякують Господу за те, що Він бере на себе гріхи всього людства, входячи у води Йордана і приймаючи на себе всю ницість нашого падіння, і в той час, як сам не торкався душею гріха. Після вечірньої служби у багатьох церквах проводиться водосвятний молебінь і освячується вода, яка уже, по суті, несе в собі особливу святу цілющу силу. І живою Йордані присідніся і зволіли от Іоанна нашого раді спасіння, Христо освічений Бога, молитвами пречистої своєї матері, преподобники Бога, сьогодні з нашої всієї сьогодні, помілуйте спасіння всього благ і чоловіку любіс. Всіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю з прекрасного свята Богоявлення, Хрещення Господнього. І хочу нагадати вам, що першими словами проповіді Йоанна Хрестителя, який вийшов на ріку Йордан проповідувати, він казав: «Покайтесь». І такими ж самими словами звернувся Господь наш Ісус Христос з проповіддю до людей зі словами: «Покайтесь, бо наближилось Царство Небесне». Йоанн Хреститель проповідував про прихід у світ Месії, і він готував людей через покаяння у гріхах. І його хрещення, те, яким він хрестив Ісус Йордан, це було хрещення у покаянні. І ось сам Спаситель, Господь наш Ісус Христос, прийшов до нього на Йордан, щоб прийняти хрещення. Основною умовою прийняття води священної – це є покаяння, це є молитва і це є віра. Якщо є тільки віра, а немає покаяння, немає молитви, немає любові Божої, то апостол Павло говорить, що це є віра бісівська. Бо і біси вірують і трепещуть, говорить апостол Павло. А що їм вірити? Так вони знають, що є Бог. Тільки вони від нього відпадуть і у злобі своїй перебуває. Так от, якщо немає покаяння, а є одна тільки віра, то це не во спасіння. Ось бачите, в теперішній час віру обрести і утримати віру в серці своєму буває інколи важко, а що говорити? Але, як коли немає покаяння, то віри чистої немає. І ось коли ми приймаємо воду священну, чисто як обряд, вона нам не допомагає. Але коли ми з вірою приймаємо, з покаянням, з молитвою до Бога про прощення гріхів наших, то ця вода служить нам у спасіння, у зцілення, у життя вічне. І цією водою, як ви чули в молитві, коли уважно слухали, то ви чули, там все розповідається, для чого ця вода. Ми просили у Бога, молилися до Бога. Ця вода Богоявленська нас очищає, нас спасає, нам дарує життя, як тілесне, так і духовне, і вводить нас у життя вічне. 19 січня різдвяно-новорічні урочистості завершуються святом Богоявлення Водохреще, що є третім найбільшим різдвяним святом. Церква розглядає хрещення Господнє як свято просвіти народів, оскільки, за її вченням, саме з хрещення Ісус розпочав проповідь євангельської істини. Якщо Різдво Христове поклало початок нової ери людства, то хрещення Господнє – то подія, яка стала остаточним рубежем між Старим і Новим Завітами. Прихід Месії був обіцяний Старим Завітом, євреї чекали його. Тому багато хто прийняв за Спасителя світу дивну людину, що жила в пустелі, носила одяг із верблюжої шерсті і їла те, що знайде серед каміння. Він закликав євреїв покаятися, очиститися від гріхів, звершивши ритуальний обряд омовіння в річці Йордан. Звали його Іоанн Хреститель.
Але він не був спасителем. Він був останнім старозавітним пророком, якого Бог послав на землю, щоб попередити людство, що Спаситель уже народився. Коли Ісусу Христу виповнилося 30 років, він прийняв хрещення від Іоанна Хрестителя на річці Йордан. Християнські перекази свідчать, що коли Син Божий виходив із води, небеса розкрилися, і в цю саму мить на плече його опустився голуб. Це був Святий Дух. І голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Звідти і пішла традиція хрещення у воді. І ось тут, коли Господь прийняв хрещення в річці Йордан, і коли виходив із води, то голуб з неба зійшов на нього, і голос був з неба, який говорив, що це є Син мій возлюблений, в якому благовоління. Це Свята Церква іменує явлення Тройці, Пресвятої Трійці на річці Йордан. Ми всі після цього, після проповіді Господньої, ми стали християнами, послідовниками Господа, і всі ми прийняли водне хрещення кожен у свій час. Хто в младенчому віці, хто у зрілому, а хто вже в преклонному віці прийняли таїнство хрещення, яке сам встановив Господь наш Ісус Христос, і всі ми хрещені ім'я Пресвятої Тройці. Єретичне є хрещення, яке не є дійсним, коли хрещують, звершується хрещення у одну особу Пресвятої Тройці або у дві. Ми всі хрещені в ім'я Пресвятої Тройці. Тому вода у цей день освячується великим чином. Тільки два рази в році вода освячується. Тобто вчора і сьогодні, можна сказати, це раз у році, тому що одне свято. Але вчора на Предпраство, на Сочельник, після вечірні освячується вода, і сьогодні після Божественної Трійці. У це свято вода освячується, і з перших віків християнства всі засвідчували, що ця вода є непроста. І ознакою святості не тільки зцілення від хвороб, але й те, що вона зберігається, що вона набуває особливих властивостей. Багато людей стверджують про те, що вода сьогодні освячується всюди. Із крана відкриєш тече свята і пішов у річку, і вона свята. Можливо, і в калюжі є свята. Но для віруючої людини цього недостатньо. Йдучи по дорозі, ми замастили туфлі і миємо в калюжі туфлі. У воді святій. Логіки немає. Вода священа та, яка, над якою звершена молитва, яка освячена чином, яка принесена у храм, чи ми вийдемо на водоймище якесь, чи на річку, чи на озеро, чи на ставок, чи на море, і там будемо освячувати воду. Після звершення певних молитв вода освячується, а не просто так воно. Тому вона має особливу властивість допомагати людям ісцеляти від хвороб, облегшати наші страждання, наші хвороби і захищати нас від диявольської сили і від усякої нечисті. Хай Господь крепить во всіх доброму здоров'ї, щоб вода свята, яку ви споживаєте вірою, з вірою і з молитвою, оберігала вас від усякого зла у всі дні вашого життя. До речі, усі більш-менш значні церковні свята супроводжуються освяченням води. Уперше людина занурюється у святу воду під час хрещення, зазвичай невдовзі після народження. Таким чином людина оновлюється для майбутнього достойного життя. Священа вода неодмінно має бути присутня під час освячення храмів, житлових та господарчих будівель, а також усіх предметів, що використовуються під час богослужіння. Освячена на водохреще вода має вживатися на ще серце. Вважається, що саме за цієї умови вона має найбільшу силу. До цілющих властивостей освяченої води відносять здатність гамувати пристрасті, відганяти від оселі злі сили, дарувати хворому одужання, часто навіть від невиліковних хвороб. Іноді запитують, навіщо потрібно щороку знову і знову освячувати воду? Відповідь дуже проста. Світ наш сповнений гріхів, а церква, освячуючи воду, повертає водній стихії первинну чистоту.
Священники звертають увагу на те, що Бог не творить чудес там, де людина їх очікує, просто з цікавості, без щирого наміру скористатися ними задля власного спасіння. Щоб освячена вода принесла користь, необхідно дбати про чистоту власних думок і вчинків. Цього року миронівчани та гості міста мали можливість на свято побувати не тільки у місцевих храмах, а й на міській водоймі, на так званому заводському ставку. За давньою традицією із криги був вирубаний хрест, який увінчував велику ополонку, яку прорубали у вигляді також хреста. Обіч хреста лід прикрасили сосновими гілками, уособленням різдвяної ялинки. Водосвятне богослужіння провели благочинний району настоятель Свято-Михайлівської церкви протоієрей Андрій Оленин і настоятель церкви Благовіщення Пресвятої Богородиці протоієрей Роман Губка. Святі отці по завершенню служби тричі занурили хрест в ополонку зі словами «Во Йордані хрещуся тобі, Господи!». Нашого ради спасіння, Христос істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобники Бога нас ради з нашої всієї сади, помилуй і спаси нас, як облак, і чоловік полюбиш. Амінь. Всіх вас, дорогі браті і сестри, поздравляю із святом Хрещення Господнє, святом Богоявлення. Це свято, яке завершує різдвяний цикл свят, і це свято вспоминається та подія, коли Господу нашому Ісусу Христу виповнилося 30 років. Він прийшов на Йордан до Йоанна хреститися. Але Йоанн Хреститель заперечував йому і казав, що мені належить у тебе хреститися. Але Господь його заспокоїв і сказав, що залиш нам потрібно виконати всяку правду Божу. І ось коли Ісус Христос прийняв хрещення в ріці Йордані від Йоанна, і коли виходив з води, небо відкрилося, і Дух Божий у вигляді голуба зійшов на нього, і голос був з неба, це є син мій возлюблений, в якому моє благовоління. Це явлення Святої Троїці на ріці Йордан. І з того часу ми всі теж християни іменуємося як послідовники Ісуса Христа і приймаємо хрещення в воді в ім'я Пресвятої Троїці.
в більшості людина і взагалі вся Вселенна складається з води. Основа є вода. І ось у цей день кожен рік повторюється освячення води. Велике освячення води, яке служиться раз у році. І ми всі приходимо освятити воду для того, щоб отримати цей дар Божий, цю святиню, яка нас захищає, нас освячує, яка дарує нам здоров'я духовне і тілесне. І є ж дуже добра традиція, коли люди приходять і купаються у воді на ставки, на річки, після освячення води, отримують зцілення від хвороб, і Господь кріпить тих людей. Водою священою ми себе захищаємо від усякої напасті, від диявольської сили, ворожої, злої сили. Ми ісцеляємося від хвороб всяких і недуг, освячуємо свої домівки, самі освячуємося. Тим же самим ми спасаємося. І вода свята вводить нас у життя вічне. Тому я бажаю, щоб Господь всіх вас кріпив у доброму, духовному і тілесному здоров'ї, щоб ви, омившись святою водою, підкріпили свої духовні тілесні сили, отримали зцілення від болячок і хвороб, тому що їх дуже зараз багато, всіляких хвороб і немочей людських. Хай Господь так з року в рік кріпить усіх вас в доброму, духовному і тілесному здоров'ї на многі літ. Свято вас, дорогі браті і сестри! По закінченню водосвятного молебня освяченою водою було окроплено людей, що зібралися на березі, та воду, яку вони принесли із собою. До речі, цього дня на міському пляжі було таки досить велелюдно. Кожен хотів бути причетним до цього великого свята. А сміливіші йшли до освяченої води, щоб пірнути в цю благословенну купіль, бо ж вважається, що хто не побоїться холодної води, має щире серце і чисті помисли та покаяння, отримає від йорданської води очищення тіла і душі. В цьому році таких бажаючих було досить багато, і не тільки представників сильної статі, а й жінок, і що відрадно, дітей. Особливо яскравого забарвлення події надав і виступ хорової групи ансамблю «Чорнобривець». Тож, бажаючи прийняти освячену холодну купіль, заходили до води під дзвінкоголоси колядки чорнобривців. Враження. Отлично. І з якою метою ви сьогодні окунулися в водичку? Не гаразди пішли, здоров'я набратися. Щоб все було добре у нас. Які враження? Ой, хорошо, дай Бог здоров'я, до того року дожить.
після купелі? Хороші. А з якою метою сьогодні ниряли? Дякую. Ну для чого? Праздник великий. Здоров'я набрати. Як ви себе почуваєте? Хорошо. Thank you.
враження? О, чудово! Чудово? А чому саме сьогодні ви пішли в купі? Сьогодні такий день хороший. Саме сьогодні піти в річечку. Бо сьогодні праздник. Водохрестичку. Праздник, Господи. Як завжди, на завершення нашого інформаційного вісника прогноз погоди на найближчі дні від агрометеостанції Миронівка. 22 та 23 січня очікується хмарно. Невеликий мокрий сніг та дощ, туман. На дорогах ожеледиться. Вітер східний, південно-східний, 7-12 метрів на секунду. Температура вночі та вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла. 24 та 25 січня – невеликий мокрий сніг. Температура вночі та вдень – 0-5 градусів морозу. Тож хай миронівська природа дарує гарну нам погоду. Цей сюжет традиційно завершує сьогоднішній випуск інформаційного вісника Миронівщина. Дякую, що були разом з нами. І зустрінемось, як завжди, на інформаційній хвилі наступного тижня. А вам хочу побажати миру, стабільності та затишку в кожну оселю. До зустрічі!